Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин Віла Віва, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну фолдингову тайванську покришку від торгової марки Maxis. Модель називається Icon. Розмір 27,5 на 2,35. Вона у нас зараз встановлена на велосипедному полісі, де з системою безкамерною. Тобто тут обіг під безкамерну систему, встановили вже ніпіль для безкамерки і встановили покришку. Це як воно виглядає в праці. Насправді вона в продажному магазині ось в такому виді. Складна покришка, мається на увазі за формою. От її бейджі. Ця покришка підходить до велосипедів з розміром колеса 27,5 дюймів і розрахована на гірську поїздку, поїздку по горам, спускам. Особливість цієї покришки Icon 27,5-2.35 в тому, що вона має особливу структуру своєї конструкції. Тобто в неї примінена технологія 3C Max Speed. 3C Max Speed – це можливість зменшити качення покришки, тобто тройний слой гуми з додатком особливого матеріалу, який зменшує бокові отакі рухи самої покришки, причому вона дуже легка. Потім застосовано захист Eco Protection та Exo. Exo Protection – це великий захист від проколів. Тобто на цій покришці надійно буде їздити по дорожньому бруду, якщо так станеться. Ну і TR – це Tubeless Ready. Все це відзначається на самої покришці, як ви бачите. Модель Icon, розмір 27,5 на 2,35. 60 PCI, це мається на увазі кількість ниток на квадратний дюйм. І 120 TPI, це мається на увазі тиск. Тиск, який можна додавати до цієї камери. Є інформація про те, що 3C Max Speed – це захист від качення. Покришка дуже гарно відпрацьовує на поворотах. Exo Protection – це захист, і Tubeless Ready – це захист від, це можливість ставити покришку на безкамерну систему. Інформація про те, який тиск мінімальний і максимальний, вказано наступне. Від 35 до 60 PCI, чи в барелях від 2,5 до 4,1 бареля. Отак от тут. Покришка сама по собі, як ви бачите, має грубий такий протектор і достатньо широка. В використанні ця покришка на велосипеді з розміром колеса 27 дуже приємно працює, легкість ходу і особливість цієї покришки легка. Вона не має металового корту. Тут це іде кевларовий корт, який дозволяє легко ставити цю покришку на колесо, легко транспортувати складну покришку, складну фолдингову мається на увазі, яка згибається. Ось вони всі тут складені, легко з собою возити в мандрівки, в подорожі. Якщо вам сподобалась велосипедна покришка Icon 27,5 на 2,35 з технологіями 3C Max Speed, Exo Protection і TR Tubeless Ready, завжди можете прийти в наш київський магазин Віла Віва на Харківському шосе і купити цю покришку для велосипеда. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки, постійним покупцям у нас завжди знижки. До